На Суспільному тема дня. Я ведуча Алла Самойленко та перекладачка на жестову мову Ольга Рибак. Працюємо наживо. Вітаємо вас. Протягом останніх днів у Хмельницькому та області пройшли зливові дощі. Які населені пункти найбільше відчули на собі дію негоди, наслідки? Чому вулиці перетворювались на річки, а двори – на озера? Та як жителі Хмельницького і області рятувалися від негоди? Поговоримо з Василем Новачком, начальником житлово-комунального господарства, управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради ТЕВС, та з Сергієм Поліщуком, начальником управління реагування на надзвичайні ситуації Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Хмельницькій області. Доброго вечора. У Хмельницькому під час злив затопило вулиці у Дубово, Лезнево, Гречанах, на Речовому ринку, на Зарічанській. Про це розміщували жителі Хмельницького відео у соціальних мережах. Подекуди дійсно були такі ріки на вулицях. От так виглядали. Отже, пане Василю, ви можете щось до цього додати? Та, мене, чому так стається? Та, мене дуже тішить, що ви зараз бачите фотографії тільки приватного сектору і якихось другорядних або третьорядних вуличок. І ми не бачимо тої ситуації, яку ми бачили в 2017-2018 році, коли безпосередньо був призначений на посаду начальника управління, коли повністю плила вулиця Проскурівського підпілля. Вона плила в кількох місцях, та, коли плила вулиця Вайсера, коли плила вся вулиця Зарічанська, а перехрестя Свободи Зарічанської просто неможливо було проїхати. Коли затоплювало автовокзал другий так, що зупинялися тролейбуси. Тобто немає зараз цієї проблеми і це тішить. Та. Звичайно, ми бачили дуже великі зливи, дуже серйозні. Були підтоплені і приватні садиби, були підтоплені навіть городи. В мікрорайонах Книжківці було серйозно підтоплено садиби через те, що вода, яку поле вже просто не сприймало, пішла по полю і потім пішла по вулиці і затопила людям садиби. І це стихія, та? Але влада зробила дуже багато. Це видно по центральних наших вулицях, по них можна було нормально їздити, вони не підтоплювалися, вода з них вся пішла нормально. Що ви зробили? Ну, насправді, цілих 2 роки ми прочищали, реставровували ливневі системи старі. Більшість тих систем, які ми прочищали в 2017-2018, не прочищалися по 20-30 років. Там тисячні, тобто тисячі міліметрів діаметрі колектора, які були забиті на 90% всім чим завгодно, і мулом, і будівельним сміттям, і корінням, і якісь навіть духові шафи діставали звідти. Тобто все, що зливами туди затягувало, все там і осідало. Окрім того, якщо говорити про перехрестя Свободи Зарічанської, там були влаштовані абсолютно нові лотки, які приймають величезну кількість води, була влаштована нова ливнева каналізація діаметром 1000 мм, яка скинула його в річку Південний Буг. В 2017 році також ми прочищали відкриті канали водовідвідні. Ну і це дає свій результат. Напевно. Пане Сергію, а скільки було звернень от протягом останніх днів до вашої служби? Взагалі, протягом Хмельницького саме. Протягом 18-19 травня безпосередньо від мешканців міста Хмельницького, а також прилеглих населених пунктів до міста Хмельницького, було в нас звернень порядка 20 звернень. Найбільше це стосувалося сільської місцевості, це такі як Книжківці, Богданівці та Капестин, да, приміська зона, на які залучені сили підрозділів головного управління ДСНС, а також місцеві підрозділи пожежної охорони, які за допомогою мотопомп
різної потужності надавали допомогу людям по відкаченню води з приватних будівель, а також з приватних домовладінь. Пане Василю, а хто опікується зливовою каналізацією? Хто за нею слідкує? Як це відбувається? У місті є комунальне підприємство «Будівництво, ремонт та експлуатація доріг». І більшість тих систем, які є у місті збудовані, вони у них на балансі. І, відповідно, вони доглядаються ними, прочищають безпосередньо колодязі приймальні. Техніки, яка могла прочищати колектори великого діаметру, на жаль, у нас немає. Тому в 2017-2018 році ми активно залучали приватні організації для розчистки цих систем. А от згадували про речовий ринок. Там як ситуація? Ну, складна ситуація на речовому ринку і вже роками. Тобто завжди, як тільки сильний дощ, його підтоплює. Тут є кілька факторів. Перший – речовий ринок побудований на самій нижчій і болотистій ділянці. І він дуже близько біля рівня річки. Другий фактор – це те, що не враховували люди при будівництві ринку і дуже мало збудували ливневих каналізацій. Їх дуже мало. Ті, які вони є на території ринків. І, на жаль, ринки не дуже то за ними дивляться і не дуже ставляться відповідально до його прочистки. І от оці всі фактори разом спричинюють того, що ринки підтоплює. Тому найближчим часом буде організовано зустріч за участю міської влади, за участю керівників ринків. Переважна більшість їх є приватних структур, де ми запропонуємо шляхи виходу з цієї ситуації. Ну і, звичайно, сподіваємося на те, що керівники ринків на них підуть і вкладуть також якийсь фінансовий ресурс в вирішення цієї проблеми. Тому що не може вирішуватися питання водовідведення з приватних територій виключно за рахунок міського бюджету. А до вас, пане Сергію, до вашої служби зверталися із речового ринку? Безпосередньо 18-19 травня звернень від речового ринку не надходило на службу 101. Проте в період, як вам всім відомо і телеглядачам, з 21 квітня на території нашої Хмельниччини щоденно йдуть значні опити. І, наприклад, цього періоду часу були залучені, поодинокі залучені на відкачення води безпосередньо на ринку. Проте слід нагадати, що максимальне залучення в нас виникало якраз 17-й, початок 18-го року. Зараз так вже. Да. Трішки забралися. Да, трішки так, так. Ну, будемо сподіватися, що там теж буде змінюватися на краще ситуація. Зливи з грозами прокотилися усією областю. І це ще не кінець, застерігають синоптики. Жителі Богдановець і Копистина Хмельницького району другу добу вичерпують воду з осель і підвалів. Про це у сюжеті Світлани Поробок, нашої колеги. Давайте подивимося. У 40-квартирному будинку на вулиці 1 Травневій, 6 у Богданівцях, рятувальники мотопомпами викачують воду з підвалу. Подвір'я будинку та дитячий садок поруч у воді та багні. Начальник першого державного пожежно-рятувального загону Олександр Свірчук каже, причин підтоплення є кілька. Це виникло внаслідок падіння значної кількості опадів, а також те, що на території громади, особливо біля цих будинків, відбулося замулення відвідних каналів. У третій квартирі будинку за номером 3 цієї ж вулиці Першотравневої Тетяна Борисова каже, разом з родичами всю ніч вичерпували воду з підвалу та квартири на першому поверсі. Жінка повідомила, купила цю квартиру місяць тому. Води було багато. Ми тільки поприбирали все те саме. Тут через півчаса опять хлинула вода і опять те саме залило. Були ті стики, все було. І люди поробили городи, позакривали ці ями. І ця вода не має де дітися, і вона влітиться сюди. Директор комунального підприємства «Комунальник» селища Богданівці Владислав Корнійчук каже, в селищі дійсно немає дренажної системи. Біля частини будинків вона не планувалася і під час будівництва, а де була, люди позакопували рівчаки. Була проведена дренажна система поза гаражі їхні. От, вони не було на протязі 5-7 років такого
таких грозів. От, люди позасипали дренажні системи, і воно пішло в розлив. Іван Маковський, мешканець першої квартири будинку номер 3 Першотравневої вулиці, каже, 20 років тому було подібне підтоплення. Тоді стічна труба від комбінату до селища була забита сміттям. Дістатися труби цього разу не вдається, місцина залята водою. Господар квартири каже, під час підтоплення був на роботі. Коли повернувся, сини вже вичерпали брудну воду з квартири, а в гаражі та в хліві досі стоїть вода. Чоловік каже, втратив чимало побутової техніки, килимів, ковдр, подушок, не відновити і меблі. Дивани, шкафи, що... камера, морозильна камера, вон теж затоплена, гаражі та взагалі. Директор ЖЕКу Владислав Корнійчук каже, по допомогу до нього зверталися всі мешканці перших поверхів будинків, та допомогти їм комунальник немає чим. На самому підприємстві техніки немає. Є тільки два насоси, от, які можуть відкачати воду. Діаметр труби на 40. Воду з квартири підвалів другу добу викачують аменесники та виливають на землю, де вода потрапляє в люки, коли такі є, або тече на рівнину. Сільський голова Анатолій Матюхін каже, створюють комісію з підрахунку збитків і допомагатимуть жителям, чиї домівки затопило. Вже ці мільйони в рахунку того, що на сьогоднішній день є, ми повернемо кошти. Пане Сергію, як ви допомагали? Розкажіть. В першу чергу, за повідомленням місцевого населення, були направлені пожежно-рятувальні підрозділи міста Хмельницького, а також аварійно-рятувального загону спеціальне призначення. Всього на ліквідацію даних негод в зазначених населених пунктах було залучено 18 одиниць особового складу та 5 одиниць спеціальної техніки. Безпосередньо силами пожежно-рятувальних підрозділів здійснено відкачування води з трьох будинків та трьох дворів по населеному пункту Капестин, а також, як вже в сюжеті бачили, по станції Богданівці, це підвали п'ятиповерхових будинків, а також житлові квартири двохповерхових затоплених житлових будинків. І також ще відкачували воду в дитячому садочку станції Богданівці. Пане Василю, а в приватному секторі Хмельницького не було таких ситуацій? Були підтоплення. В принципі, наскільки мені відомо, люди не зверталися до надзвичайників. В мікрорайоні Гречани були підтоплені частково підвали, були підтоплені городи. Ну, але я так, наскільки мені відомо, люди ті всі негаразди вирішували власними силами. Пане Сергію, а оці села, які неподалік Хмельницького розташовані, вони найбільше постраждали від злив, чи є якісь ще? Слід зазначити, що за добу 18-19 травня на території області випало 0,44 мм опадів. При середньомісячній нормі 0,50. Це про що говорить? Про те, що більша половина території області зазнала значних зливових дощів, а також шквальні вітри призвели до ускладнення ситуації на території 12 районів області. Безпосередньо за дану добу підрозділи головного управління залучались до ліквідації наслідків негоди 126 разів, де було залучено 49 одиниць спеціальної техніки, 43 мотопомпи та 173 чоловіки особового складу підрозділів головного управління. Також найбільша ситуація складна склалась була по місту Полонному, де з берегів вийшла річка Хомори, та було звернення щодо відкачування води в 38 домогосподарств, які роботи здійснені силами місцевого підрозділу ДСНС, а також в 15 домоволодіннях силами місцевої пожежної охорони, які створені за ініціативи органів місцевого самоврядування. Тобто це вже ОТГ створює так, такі так. підрозділи, так. І вони, в принципі, так, можуть... Вони завжди стоять пліч-опліч з нашими державними підрозділами і якби допомагають і полегшують справу надання допомоги нашим підрозділам. І вони достатньо підготовлені, мають техніку для так, цього? Кожен цей підрозділ має спеціальну техніку. Люди також фахово приходять перепідготовку на базі нашого навчального пункту при аварійно-рятувальному загоні щорічно.
І співпраця у нас завжди налагоджена. Це не тільки по Полонському району, а такі підрозділи створені в всіх районах області. 19 травня у Чемеровецькому районі, у селі Черча, проходив проходили змагання зі спортивного туризму серед учнівської молоді. І через значні опади річка Смотрич, якою переправлялись учасники на іншу сторону, вийшла з берегів. І тим самим перекрила можливість спортсменам повернутися назад самотужки. У пасті опинилося 254 особи. 201 дитина, 53 дорослих. От така подія трапилася у селі Черчі. Пане Сергію, можливо, докладніше розкажете про цей випадок? Так, розкажу докладніше про цей випадок. Так, в 11 годині 19 травня на номер 101 надійшло повідомлення про те, що, як вже зазначено, в водяній пасті опинилось 255 осіб. З них 255, 201 дитина, а також 54 дорослих. Особисті речі спортсменів та майно. З метою надання допомоги та мінімізації наслідків можливих надзвичайних подій, до місця даної надзвичайної події було направлено оперативну групу головного управління, а також місцевий підрозділ Чемеровецького району. При прибутті встановлено, що дані учасники чемпіонату Хмельницької області з спортивного туризму серед учнівської молоді через значні опади на даній території опинились заручниками, казалось би, невеликої річки Смотрич, яка за рахунок зливових дощів стала нести небезпеку. Змила дерев'яний місточок, яким були діти сполучені з населеним пунктом. Силами також слід зазначити також і професійні, і злагоджені дії, як професійних рятувальників, а також оргкомітету Хмельницького обласного центру туризму і краєзнавства, які були організаторами даного чемпіонату області. Спільними зусиллями вдалося найкоротші терміни організувати дві канатних переправи. За допомогою рятувального човна здійснилась евакуація найменших учасників змагань – це дітки від 13 до 15 років, а також ті, які боялись переходити вбрід дану річку, а також особисті речі даних учасників. Добре, дякую. Ми почули, що відбувалося, побачили, що відбувалося у Чемеровецькому районі. І хотіли з'ясувати, як ліквідовуються наслідки злив, наслідки підтоплень в Хмельницькій області. І чи є план запобігання подібним ситуаціям у майбутньому. І хотіла це зробити у начальника управління з питань цивільного захисту населення Хмельницької обласної державної адміністрації Юрія Корева. Однак він відмовився від участі в програмі. Натомість керівник регіонального офісу водних ресурсів у Хмельницькій області Юрій Демінський розповів нам, що спричиняє підтоплення. Давайте подивимося. У нас не тільки села підтоплюються, у нас можуть підтоплюватися будь-які населені пункти. На жаль, так сьогодні змінився клімат, що періоди маловоддя, періоди високих температур змінюються грозовими зливовими дощами. І виходить така ситуація, що на невеликій земельній ділянці може за досить короткий термін, до речі, хочу звернути увагу, що ніхто не знає, коли цей термін має наступити, може випасти досить значна кількість опадів. Ніколи такого не було, як ми спостерігаємо цей рік, коли сьогодні за перших 20 днів травня в нашій області випало від 100 до 150 міліметрів опадів. Але ж, я ще раз кажу, найбільша проблема саме в тому, що всі ці опади випадають досить нерівномірно, і спрогнозувати, в якому місці це може статися, ніхто сьогодні не може. Наслідки після того, як випадає така кількість опадів, в значній частині спричиняються людськими факторами, а саме те, що ті опади випадають, це абсолютно
кліматичні зміни, це якраз оте глобальне потепління. Ми можемо сьогодні реагувати на цю ситуацію тільки через те, що ми впроваджуємо цілий ряд організаційних заходів. Ми сьогодні маємо досить серйозно звернути увагу на наші населені пункти. Ми ж відчуваємо сьогодні, ми це знаємо, що під затоплення попадають одні і ті самі ділянки, тобто критичні ділянки по якомусь поверхневому стоку, критичні ділянки по водовідливним системам. От над цим треба працювати. Пан Юрій Демінський також сказав нам, що на його думку, та ситуація, яка у Богданівцях сталася, вона саме і є наслідком людської діяльності. Ну, в сюжеті теж про це говорили. Пане Василю, що в Хмельницькому планується робити для того, щоб запобігти таким ситуаціям? Насправді дуже багато робиться, але ще роботи дуже багато. Саме перше, що щоб ми розуміли. Я хочу уточнити, от сказано, одні ті самі місця вулиці затоплюються. Так, то не одні ті самі. Не та, одні, шановні. Не одні ті самі. Та, насправді, я ж про того починав, що велика кількість, які затоплювали 17-18, вже не затоплюють. Деякі ще затоплюються, і, в принципі, ми над тим працюємо, так само, як над провулком Купріна біля Дубівського базару, там постійно заливає. Зараз йдуть перемовини з власником земельної ділянки, щоб він дозволив збудувати на ній водовідні системи. Також у нас є підтоплення будинків на вулиці Старокостянівське шосе, там, де нова забудова за Старокостянівським базаром. Знайшли причину, є також канал, який йде вздовж річки, зараз той канал прочищається, розчищається і поглиблюється, щоб він міг забрати оці поверхневі води, не підтоплюючи будинки. Ну і окрім того, щоб ви розуміли, до 2018 року якоїсь єдиної схеми ливневих систем у місті не було в принципі. Було якесь щось фрагментарне, а все інше було в одної людини, яка працює 30 років на підприємстві в голові, він знав, що отут проходить така труба, такого діаметра, а тут вона отак повертає, а тут її перебили, забили, вона тут не тече. Тобто отак. А наразі у нас є вже єдина система електронна, вона постійно доповнюється, вона поновлюється із тих знань, які є, або із тих археологічних розкопок, які проводяться, та, і це великий плюс. Що поки що не вдається зробити, це налагодити гарну співпрацю з забудовниками. На жаль, забудовники не хочуть будувати ливневих систем. А чому? Дорого. Дорого, і вони якимось чином намагаються влаштувати, здати будинок, продати без ливневих систем. Тобто виписуються забудовнику технічні умови, що він має то зробити. Він його не зробив, квартири продав, а потім каже, що ж ви зробите? Ну, люди, а забудовника вже немає, до прикладу. І все. Всі ті води відводяться не в ливневку, не в ливнівку, а поверхневим методом. З прибудинкової на прибудинкову, з прибудинкової на прибудинкову, а потім або на дорогу, або на крайню прибудинкову, з якої вона не має куди витікати. Ну, і тоді вже приходять або до МНСників, або до управління ЖКГ, будуйте нам ливнівки. Ну, але ще раз хочу сказати, що ну, доволі таки непогана ситуація, порівнюючи там, з іншими сусідніми обласними центрами, порівнюючи навіть з тим самим Кам'янцем, який на вихідні весь плавав. Роботи ще багато. Ті системи, які збудовані 40 років назад, вони вже старі, вони дуже часто обвалюються. Збудовані вони з бетонних труб, а бетон має здатність руйнуватися. Той ж самий колектор бетонний, який йде на вулиці Трудовій від Прибузької до вулиці Заводської, торік мав пролам дуже великий, а пролягає він на глибині 6,5 метрів, і щоб його полагодити доволі таки складно. Тобто працює. Добре, маєте план. Так. Добре. Вистачає людей, техніки, пане Сергію? Коротко. Підрозділ головного управління, якби на такі випадки завжди розробляються плани ліквідації та локалізації даних надзвичайних ситуацій, не тільки пов'язані з підтопленнями, а на різні види надзвичайних подій. Сил та засобів не буду я озвучувати вам цифри, якби для кого це просто не цікаво. Вистачає, сил нам вистачає, так.
Дякую. Дякую вам за те, що допомагали нам з'ясувати, як долалися наслідки. Синоптики попереджають, що дощі продовжаться. А наш час в ефірі добігає кінця. Дякую вам за увагу, шановні глядачі. І радіослухачам, які будуть слухати тему дня і радіоверсію. На все добре, хай щастить!